Вітаємо вас, панове. Наш телефон 093-300-0603. Борчук Лайв. Працюємо в жанрі інфопанку. Щось таке, дивіться далі, зрозумієте. Давайте зараз зазирнемо за перебрік. Що в них там і як? Можна я зловживу, так би мовити, своїм службовим становищем і зроблю невеличкий ескурс, Юлічка, в історію? Та, будь ласка. Позловживаю трошки. Позло. Є таке зло, я його вживаю. Будь ласка. Можна, так? Так, можна. Я можу ще навіть поставити. Тільки не падай ніц, не втрачай свідомість. Не буду. Якщо у мене щось... Я о, вода, українка, вода. А не хохлушка, я не падаю ніц. Падай на спину. Ні. От ти... То не моя справа. На спину? Так. На спині зручніше, в принципі. Ну, це тобі у 1876-му у німецькому містечку Емськ. Починаємо з цього. Наш сьогодні перебрік ньюс. Російський цар Олександр ІІ. Подивись, як він виглядав. Так. Статний, симпатичний мужчина. Скасував кріпацтво. Тобі розв'язав кілька воїн. Угу. Зокрема, потім за все те, що він зробив хорошого і поганого, народовольці російські його взірвали в Петербурзі під час того, як він пересувався по вулицях там на кареті. Так ось, саме цього дня Олександр Цар ІІ цей от підписав так званий Емський указ у німецькому містечку Емс. Як, про що? Навіть в цьому німецькому містечку сьогодні будете там десь або в майбутньому. Знайдіть це місце, там меморіальна дошка з приводу підписання якогось Емського указу. Здавалося б, навіщо? І чому тут герб України? Ну, ця пам'ятна дошка з'явилася там років 15 тому. Але все ж таки, Емський указ по сьогоднішній день неприємно згадувати всім скрепоносним, які вважають, що українська мова вигадана, самі знаєте, в якихось там лабораторіях німецькій. Емський указ, розпорядження російського імператора Олександра ІІ, спрямоване на повне витіснення української мови з культурної сфери. Що він передбачав цей указ? Давайте про це не забувати. Це 1863-й, не так давно. Ввозити заборонялося. Ввозити на територію Російської імперії за кордону книги, написані українською мовою. Видавати українською оригінальні твори, робити переклади з іноземних мов. Тексти навіть для нот. Ноти заборонялися. Друкувати будь-які книги української мови, ставити українські театральні вистави, влаштовувати концерти з українськими піснями, викладати українською мовою в початкових школах. Там такий величезний список, далі можна не читати. На той момент, на 1800, який, ще раз нагадаю, 76-й, вже тоді ця дивна балачка, як вони казали, скороговірка, суржик, сприймався чимось таким небезпечним, що потрібно було вводити спеціальні укази. І не дай Боже, якась вистава на сцені якогось театру. Каралося серйозно за порушення, виселення, каторга. Або там давали посидіти трошечки і подумати про життя наше. І от на фоні того всього, Юлечка, зустріч Путіна і Трампа. Озвучене головне питання щодо України. Президент Росії Володимир Путін і лідер США Дональд Трамп обговорять питання полонених українських моряків на зустрічі в червні. І обговорять, зокрема, той самий закон про мову, який нещодавно було ухвалено, який так не дає їм спокійно спати. Там у Кремлі, які точно пам'ятають про історію з Олександром ІІ і з його Емським указом. Був ще й Валуївський циркуляр, їх там було багато. В цьому тривалому процесі боротьби з цією мовою, яку вигадали в німецьких і австрійських штабах. Така серйозна зброя, ви знаєте, нам можна її постачати на експорт. Збираються вони зустрітися, Путін і Трамп, найближчим часом, поки що дата не узгоджена. І на цьому тлі дуже дивне повідомлення, яке прозвучало в пресі світовій, ну, це навіть не повідомлення, це звинувачення. США звинуватили Росію, панове, коли звучать такі звинувачення, можна точно зрозуміти, що вони ґрунтуються не на порожньому місці. Скажу зараз чому. З 1996 року люди, представники продвинутих ядерних країн домовились. Давайте все ж таки ми припинимо випробування будь-якої ядерної зброї. І дотримувались цього мораторію. Це серйозне було досягнення людей на цій планеті. І ось розвідувальні агентства США звинуватили Росію у випробуванні ядерної зброї малої потужності всупереч міжнародним домовленостям. Зокрема, з подібними заявами виступив директор військової розвідки Пентагону, генерал-лейтенант Роберт Ешлі, директор військової розвідки Пентагону.
США вважає, заявив він, що Росія, імовірно, не дотримається мораторію на ядерні випробування. Справа в тім, що зараз техніка дозволяє і космічна фіксувати будь-які ядерні вибухи різної потужності, від мікроскопічних до великих. Тому американці, слідкуючи за територією Російської Федерації, а вони зараз уважно слідкують, впродовж цих кількох місяців неодноразово в пресу надходили повідомлення від американців, від НАСА, про те, що нас саме на територію Російської Федерації, десь там Сибір, Далекий Схід, в атмосферу кілька разів вже були помічені, входили різні метеорити, які згорали у верхніх шарах атмосфери. Навіть були надані відеодокази, які були зроблені, ці відеокадри були відзняті з американських супутників. Це свідчить про те, що вони контролюють територію Російської Федерації навіть з космосу. А те, що періодично спостерігають падіння метеоритів, ну це, так би мовити, побічний ефект. Зрозуміло, що їхні звинувачення, їм можна довіряти, що Росія вдалася знову до випробування ядерної зброї. Це серйозний аргумент. Як після того Путін і Трамп можуть зустрітися і розмовляти про щось таке відсторонене після таких заяв? У мене таке враження, що от Міністерство оборони і контррозвідка американська живе окремим життям від президента Трампа і його компанії, яка засідає у Білому домі. Ти розумієш, як це серйозно? Коли одна з найбільших ядерних держав починає повернулася до випробування ядерної зброї. Справа в тім, що ядерна зброя, та, яка зараз стоїть на чергуванні у Сполучених Штатів, у Російської Федерації, у Франції, у Британії, Пакистан, Індія, Китай, вона вироблена років 30-40 тому. Ці боєголовки, так би мовити, вони існують суто, ну, скажімо так, віртуально. Перевірити їхню працездатність, їхню кондиційність, так, чи готові вони використовуватись у випадку війни в якості боєзарядів, чи спрацюють вони, чи відбудеться ядерний вибух, коли потрібно, невідомо. Тому що не проводяться ядерні випробування. Ядерні випробування не проводяться з 96-го року. І з тих пір люди, якщо і роблять ядерну зброю, то вони проводять математичні моделювання, а не справжні випробування. А це, знаєш, це типу як, от би господарка варила борщ років так 30-40, і жодного разу його не дегустувала. В результаті за цей тривалий період в неї вже би получався на виході не борщ, а не зрозуміло що. З таким, ну хоча б колір, можливо так, вони пам'ятали, як воно має виглядати по фотографіях. Борщ має бути червоним, і все. А смак і все інше, це було вже під питанням. І ось нарешті, якщо прозвучало від американців таке повідомлення, ми можемо робити висновки, що вони почали оновлювати свій ядерний арсенал. Це дуже нехороше повідомлення. Зараз воно пройшло просто так, якось так непомічене в пресі, тому що воно не сенсаційне, не хайпове. Зустріч Путіна і Трампа, озвучене головне питання, читайте нас на обозрівателі, так, там слухай, докладніше про це. А чого в нашій рубриці, як це, перебрік, так, угу, так багато Америки? Америки? Ти зараз від імені російського народу говориш? Причому тут багато Америки? Америка просто має, розумієш, певні інструментарії, завдяки яким вона може слідкувати за тими подіями, які відбуваються на території Російської Федерації. Це одна з найбільших країн світу. Значна частина території Російської Федерації – це незаселена взагалі тайга, де можна приховати будь-що. Будь-що. Там може відбуватися таке, про що ми можемо не підозрювати. Вони слідкують уважно в наших інтересах і в інтересах всієї світової цивілізації. Ось як вони відреагували, ми даремно згадували про Емський указ. Зараз вже 4 серії вийшло серіалу «Чорнобиль». Дивилась? Ні, не дивилася. Хочу подивитися якраз на вихідних. У Росії... Тому що 3 червня буде остання серія. У Росії сказилися так, через дещо... З того, що було показано в 4-й серії серіалу телеканалу HBO «Чорнобиль». Творці серіалу «Чорнобиль», який за рейтингами обійшов «Гру престолів» останній сезон, розповіли в 4-й серії правду про Голодомор, що розлютило російських пропагандистів. Там така історія була, момент, не хочу спойлер вам кидати, коли потрібно було евакуювати людей, залишалася худоба. Корови, свині, їх потрібно було відстрілювати, тому що вони були уражені радіацією. І... А чому відстрілювати? Тому що люди не розуміли, що там з цією твариною, не вірили в якусь радіацію, запаху вже не було, її не видно. І вони різали їх на м'ясо, брали молоко і везли все це в Київ, панове. Тому доводилось спеціальним
підрозділом військовим відстрілювати. І коли там одну бабцю вмовляли кинути корову десь біля Прип'яті, вона розповіла, каже, я пережила першу війну, другу війну, голодомор, нас морили голодом, ви знову прийшли забрати в мене останнє. І от вони відреагували. Дивись, гнівний пост про епізод «Наша мета – щастя всього людства» написав військовий кореспондент «Комсомольської правди» Олександр Коц. У подкасті творці серіалу розповідають про його ідеї, фільм про Україну. Тут все згадали. І вторгнення із Заходу, геноцид із Сходу, і розкуркулення приплели, і голодомор, куди ж без нього, і колективізацію. Їм неприємно. І про Емський указ, і про Олександра II, і про голодомор. І вони постійно кажуть, ну так, був голод, але ж не тільки у вас, голод був і у нас. Ну так, я відповідаю, так говоріть про свій голод. А ми не будемо, зачем? А ми про свій говоримо. Слухай, але ж тут історія ще... І британці говорять. І для Російської Федерації сьогодні, можливо, буде щасливий день, тому що український драматург написав про те, що HBO використали без права його, без підтвердження. Порушення авторських прав відбулося на своїй сторінці у Фейсбук. Заявив, що у четвертій серії серіалу «Чорнобиль» без дозволу використали монолог баби Присі з п'єси «На початку та наприкінці часів». Ось зараз у нього розпитують про це все. І, до речі, дуже б хотілося б з ним зв'язатися. Нехай розкуркулять серіал. Навіть запросити до нас у студію. Нехай у таких митців, які вважають, що постійно крадуть їхні ідеї, їх багато. Раніше їх утримували в спеціальних медичних закладах. Ну, це вже інша історія. Слухай, ну сьогодні в нашому ефірі ми дістанемо цей шматок і обов'язково покажемо нашим глядачам. А в нас телефонний дзвінок, давайте вже після перерви.